Скільки зараз хвилин? Давай побачимо. 3 хвилини. 3 хвилини як? 3 хвилини теперішнього года. Да, 2025-го. Да, 2025 год. Ми тут в Лоді з нашим гостем нашого города, можна вже казати так. Відбувається прям пригожость така. Ось. Поляки святкують Новий год. І це буде перший шорт цього року. Зараз ми його запакуємо. Ось. Звичайно, давай розповідемо. Почалося це десь за хвилин 5-8 до Нового года. І буде протягуватися десь ще хвилин до 10-15. То есть Фейерверки, петарди. І все таке. ось так ось поляки святкують Новий год. Ну да. Я чомусь міркував, що где-то тут буде поблизості бахати. Ну от там на центрумі бачно, Ну, що... тут бачиш, будинок не дає все Ну, розглядеться. это вот там больше на парковке, а это вот якраз вот на аллее Мицкевича вот бахают. Ага. Да, пригожо. Пригожо і холодно. А я казав, що давайте пойдем. Що відстріляли? Бачиш, я тільки виключив, вони відстрілялися. Ну, Ну і там уже некая Ну, влады организовали, а тут уже люди. да нету тут такого, что была бы организована. То, что люди Это сами... все люди, да. Ну, по районам будут бахать еще. Ну, вони всю ночь будуть тарахтеть. Я теж, коли підлітком був, так і петарди були цікаві. Та ж цікаво було куди-небудь засунути, не просто так бахнути, а трубу якусь. Ну, так Я так взорвав унітаз своєму сусіду з 30-го поверху. Я вообще так унитаз взорвал. Дома. Ну що, сябри, усім всього найлепшого в Новому годі. Щоб всі наші задання і мари здійснилися. Щоб у кожного з нас було взаємне кохання. Всього найлепшого.